Щороку в Інституті серця українські кардіохірурги проводять близько 500 надзвичайно складних операцій на серці дітям. І тим самим дають малечі другий шанс на життя. Пощастило стати пацієнткою Інституту серця 4-річній Оксанці Жук. Дівчинка народилася з вадою серця і вже у 4 місяці пережила операцію. Після цього ж хірургічного втручання, проведеної вперше в Україні операції Азакі, дівчинка зможе на років 10 забути про свої проблеми, сподіваються кардіохірурги. Катерина Ключка побувала в Інституті серця МОЗ і поспілкувалася з маленькою Оксанкою. Білокура Оксанка навіть коли спить, не відпускає з рук ляльку Барбі та рожевого коника. Це її улюблені іграшки. Щоправда, гратись ними вона почала не при найкращих обставинах – у лікарні. 4-річна дівчинка – пацієнтка Інституту серця. Всього тиждень тому тут маленькій Оксанці зробили надскладну операцію на серці. Без хірургічного втручання серце дитини перестало б битися. Сім'я дівчинки живе далеко від столиці, в селі Датин Гратнівського району, що на Волині. І про те, що дитині вкрай необхідна операція, мати дізналась, коли в Луцьк приїхали лікарі з Інституту серця. Мать не може часто приїжджати на консультації, і там многодітна сім'я. Ми цього дитину практично все время смотрели на вот таких виїзних консультаціях. І от последний раз, коли ми її побачили, пригласили ее на консультацию, оказалось, что ребенку уже давно пора что-то делать с этим аортальным клапаном, потому что уже сердце увеличилось практически в 3 раза. Дівчинка вже народилася з вадою серця. Коли Оксанці було всього 4 місяці, їй зробили першу операцію. Але вона, кажуть лікарі, була тимчасовою. Процедура тільки допомогла немовляті вижити. На цьому боротьба за життя дівчинки не скінчилась. Вже в 4 роки її хворе серденько знову дало про себе знати. Замітила в неї місяці 2 чи 3 було до того. Вона почала мене дуже потіти, налягає сухенько спати. Не йде низька, і волосся таке мокре, аж бере як фетуш, як мочалку яку. Аортальний стеноз – це діагноз 4-річної Оксанки. Взялись побороти ваду серця дитини лікарі Інституту серця. До того ж, цілком безкоштовно. Сім'я за операцію дитини нічого не платила. Проте одразу ж виникла проблема. Механічний протез, який використовують, як правило, в таких операціях, поставити малечі неможливо. Дівчинка ще занадто маленька. Механічні клапани потрібного їй розміру просто не випускають. Тому лишився тільки один варіант. Механічний протез замінити фізіологічним, тобто клапаном з власного тіла дівчинки. Ми взяли заплатку з сердечної сорочки, вирізали по спеціальному лікалу 3 створки і вшили їх в то місце, де вони гіпотетично повинні були б бути. Проблема була в тому, що лікал під такий маленький розмір практично не існує. Ніколи не робили такі операції стандартно. По крайней мере, не делали для таких маленьких детей. И нам пришлось эти лекала делать самим непосредственно на операции. Операція тривала 3 години. Відповідальність над лікарями нависла неймовірна, адже це вперше українські кардіохірурги робили таку операцію настільки маленькій дівчинці. Вперше довелось прямісінько під час операції буквально зшити аортальний клапан з тканини організму людини. Але все пройшло успішно. Тепер Борис Тодуров оглядає маленьку пацієнтку після операції. Каже, результатом роботи задоволений. Клапан аортальный полностью замыкается, обратного тока нет. Результат, как по мне, просто замечательный. Эти створки сделаны из аутоперикарда, из собственной сорочки сердечной, и работают как свой нативный натуральный клапан. По нашим расчетам, такого клапана должно хватить лет на 10. Вже наступного дня після складної операції маленька Оксанка, ніби нічого й не було, знову побігла гратись із іншими дітьми. Зараз вона хизується своїми новими іграшками, веде знімальну групу до своєї палати, показує ліжко. Дівчинка надзвичайно усміхнена та позитивна, не дивлячись на те, що від народження має проблеми з серцем. До того ж, за своє життя їй і після операції доведеться боротись весь час. Лікарі кажуть, це не остання операція на серці дівчинки. Проте, кажуть, попри всі негаразди, медицина в країні все-таки розвивається. І професіонали, віддані своїй справі, також є. Життя дитини буде врятовано.